Наразі ситуація в місті контрольована, епідемічного порогу все не перевищено. За останній тиждень, особливо до сімейних лікарів, зверталася дуже велика кількість громадян. Звернулося майже 700 громадян. Якщо це, наприклад, декілька днів було 468, то на сьогоднішній день ми вже мали 700 громадян. Загалом за минулий тиждень захворіло майже 800 осіб. Це майже на 50% більше, як було позаминулого тижня. Найбільше хвороб у віковій категорії від 5 до 14 років і від 30 до 64. У школах міста станом на сьогодні зафіксовано майже 1157 хворих дітей, а це практично на 100 з чим-то учнів більше, як було буквально вчора. Тобто кожного дня в нас практично на 100, на 200 дітей збільшується захворюваність.